Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 56 тисяч 300 осіб ліквідовано, танків 2262 одиниці, бойових броньованих машин 4807. артилерійських систем 1361 одиниця, РСЗВ, 327, засобів ППО 170. Літаків 255, гелікоптерів 220, автомобільної техніки та автоцистерн 3681 одиниця, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 956, крилатих ракет 240, спеціальної техніки 126. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках.